На одному з київських хмарочосів проходить фотосесія для учасниць конкурсу «Міс Бориспіль-2012». Сьогодні всі ці красуні підкорюють вершини нашої столиці. У кожного своє поняття про жіночу привабливість. Краса – це щось більше, непорушне і незалежне від смаків і суджень. Минулого тижня 10 претенденток на корону красуні міста побували на даху однієї з багатоповерхівок Києва. Дівчата фотографувались перед заходом сонця. Для фотосесії необхідно було взяти літню сукню чи сарафан, футболку білого кольору та джинси. Ще однією умовою було відсутність макіяжу. За лічені хвилини до фотозйомки візажисти робили легкий мейкап конкурсанткам. Даша Копан з дитинства мріє про сцену. Думаю, кожна з дівчат, яка прийшла на цей конкурс, вже очікує перемоги. Я сподіваюся, що, як завжди, переможе найкраща. І дійсно мені хочеться, щоб це була я. Конкурс дуже цікавий та перспективний, каже ще одна учасниця Яна Руденко. Дівчину найбільше підтримують батьки, дають настанови та поради. Яна розповідає, що робитиме після конкурсу. Перш за все, я відчую себе щасливою, а що зроблю, то, я думаю, подумаю з часом. Усі дівчата красиві, цікаві та круті, зауважила Марія Чорнокозинська. Хвилюється перед конкурсом та розповідає, звідки дізналась про кастинг. Я б сама не наважилася піти на конкурс, але про цей кастинг мені сказала моя викладачка з танців. Вона сказала, що будемо всі з тобою, буде підтримка, і мені це допомогло, я наважилася і пішла. Так би я ні за що, мабуть. Усі учасниці показали себе з найкращого ракурсу. Кожна із них по-своєму чарівна, зазначає голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц. За її словами, дівчата молодці, все робили швидко та ставились до зйомки креативно. Але найважче попереду – це фінал, говорить пані Вікторія. Найважчим в конкурсі – це, мабуть, володіння самою собою для дівчат. І це такі, може, навіть холоднокрові з одної сторони російською мовою, і з іншої сторони самовпевненість і самовираження. Показати себе такою, яка вона є насправді. Конкурсів багато такі, які показують зовнішність, в нашій конкурсній програмі буде. Не багато часу призначено у нас для того, щоб дівчата розказували про свої здібності, показували їх, то навіть не знаю, як вони встигнуть самовиразитися, щоб журі могли вибрати найкращу з них. Ще одна красуня Марія Даниленко каже, що в конкурсі немає нічого страшного. Конкурентки сильні, але Марія їх не боїться. Очікую море емоцій. Дуже багато емоцій, тому що я емоційна людина, я люблю драйв. І це для мене щось нове. І за цього я захотіла спробувати себе в цьому конкурсі і отримати нові емоції. Після закінчення фотосесії дівчата обговорили організаційні моменти конкурсу краси та провели жеребкування. Учасниці по черзі тягнули номерки, аби з'ясувати, під яким номером вони будуть виходити на сцену. Закінчився день посмішками та привітаннями. Хочу побажати всім впевненості, тому що особисто мені, кажу про себе, мені її завжди не вистачає, мене завжди трусяться коліна, трусяться руки. Я хочу, щоб кожна з дівчат були впевнені в своїх силах і виклались на максимум, на всі 100%. А я бажаю всім учасницям натхнення, щоб вони не здавалися, щоб вірили в себе. І кожній учасниці бажаю все найкраще. Будьте впевненими. Готуйтеся, показуйте себе, не бійтеся, це оцінять, але не боятися, все вийде. Побільше працювати, нічого не пропускати, прислухатися до організаторів, виконувати все, що ми їм порадимо, і тоді буде все добре. Всім конкурсанткам бажаю удачі, відкритості і нехай у кожної збудеться те, що вона забажала на цей конкурс. Олена Скринник, Артем Мороз. Новини телеканал «Бориспіль».